Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. В цей день хочу поділитися з вами тим, як важливо вміти славити нашого Господа та бути вдячними Йому. Коли ми прославляємо Бога, ми визнаємо Його велич і владу. Ми віддаємо Йому честь, яку Він заслуговує, і визнаємо Його як нашого Спасителя і Визволителя. Після того, як Господь врятував євреїв від фараону, вони почали славити Бога, співаючи пісні. «Господь – кріпость моя і слава моя. Він був мені спасінням. Він – Бог мій, і прославлю Його. Бог Отця мого, і прославлю Його». Ця пісня стала символом визнання сили і милосердя Господа, який не лише врятував їх від фараона, але й відкрив їм шлях до обітованої землі. Після великої перемоги над фараоном, коли води Червоного моря зімкнулися над головою його війська, і воно загинуло, написано: «І побачили ізраїльтяни руку велику, яку явив Господь над єгиптянами, і обоялися народ Господа, і повірив Господу і Моїсеєві, рабові його». Тоді Моїсей і сини Ізраїлеві заспівали Господу пісню. Ці пісні стали символом їхньої віри і вдячності Богові, який врятував їх від рабства і вів до нового життя. Бог великий та гідний хвали і поклоніння. Написано: «Прославлю тих, хто прославляють мене, а ті, що знеславлюють мене, будуть осоромлені». Найвеличнішим проявом віри є прославлення Господа. Якщо людина вміє славити Господа ще до рішення проблеми та незалежно від обставин, то вона дійсно віруюча. Бог завжди діє на благо тих, хто його любить.